Шановні депутати новообраної районної ради, на першу сесію районної ради 7-го скликання з'явилося і зареєструвалося 34 депутата із 34 обраних. Сесія повноважна і оголошується відкритою. Виборчої комісії номер 1 від 27 жовтня 2015 року. Результати виборів були офіційно оприлюднені в районній газеті «Кролевецький вісник». Відповідно до статті 88 вище наведеного закону, районна виборча комісія у передбаченні законодавством строки зареєструвала 34 особи, занесених до списку депутатів районної ради. Таким чином, загальний склад Кролевецької районної ради становить 34 депутати. Тепер я зачитаю рішення районної комісії від 9 листопада 2015 року. Депутатами районної ради 7-го скликання зареєстровані такі. Будь ласка. Авраменко Микола Вікторович. Бондаренко Володимир Васильович. Рябоконь Валентина Васильівна. Мехедок Анатолій Федорович. Побивайло Сергій Вікторович. Бик Віктор Михайлович.
Ракитянський Олександр Тимофійович. Меншун Валентина Васильівна. Кутогол Микола Васильович. Куртась Анатолій Іванович. Цикал Юрій Володимирович. Сергієнко Ніна Матвіївна. Коропець Іван Миколайович. Хилько Тетяна Іванівна. Герасимова Лариса Петрівна. Журавель Світлана Михайлівна. Малахов Сергій Миколайович. Авраменко Анна Анатоліївна. Халецький Олег Борисович. Глушко Олександр Вікторович. Сьома Андрій Миколайович. Ткаченко Євгеній Васильович. Марченко Світлана Анатоліївна. Булах Володимир Миколайович. Волибог Андрій Миколайович. Пінчук Олександр Вікторович. Маренко Сергій Васильович. Кошельоров Віталій Васильович. Козлова Ольга Павлівна. Госман Леоніла Юліївна. Петров Максим Сергійович. Спасибо. Шолудченко Алла Володимирівна.
Бондаренко Олег Васильович. Мороз Юрій Вікторович. Комісія просить депутатів районної ради 7-го скликання затвердити рішення районної комісії від 9 листопада 2019 року, протокол номер 1. І є пропозиція поставити дане питання на голосування. Просимо голосувати. Просимо голосувати. Хто за? Затвердити. Хто проти? Хто проти? Утримався. Утримався. Одноголосно. Дякую. Таким чином, від імені Кролевецької районної територіальної виборчої комісії офіційно вітаю всіх вас із отриманням тимчасових посвідчень депутатів Кролевецької районної ради 7-го скликання. Висловлюю впевненість, що ви докладете всіх зусиль, щоб виправдати надії виборців на краще. На користь району, міста, кожного жителя села і кожного жителя Кролевецького району. Багато складних і вкрай необхідних для регіону питань доведеться вам вирішувати. Ви їх добре знаєте. Плідної і результативної вам праці. І особисто кожному із вас, як людям, як жителям Кролевця, бажаю міцного здоров'я вам і вашим рідним. Злагоди у ваших сім'ях. Мирного неба над головою. Шановні депутати, перед тим, як перейти до наступного питання, відповідно до розділу 3, пункту 5 регламенту роботи районної ради, для подальшого ведення пленарного засідання ви повинні обрати тимчасову президію. Із числа депутатів Ради у кількості не більше 5 осіб, представників партії, які набрали найбільшу кількість голосів на виборах. У кого є які пропозиції по кількісному складу тимчасової президії? 5 чоловік. Хто за те, щоб утворити тимчасову президію у кількості 5 чоловік? Прошу голосувати. Проти. Утримався. Дякуємо. У кого тепер є пропозиції до персонального складу тимчасової президії? Висувайте кандидатуру. Будь ласка. Я пропоную депутата Михайлюка Анатолія Федоровича. Від Батьківщини Сергієнко Ніна Матвіївна. Від кожної політичної сили по одному. У нас якраз 5. Тимчасова президія до обрання голови на те, вона там займає місце. У нас 5 політичних партій, от кожної видані по одній кандидатурі, вони там всі представлять усі ваші. Укропа. От Укропа, Босмані, Аніла Юлівна. Халєвський Борис. Ляшко, Максим. Максим Сергійович. Так. Хто за такі запропоновані персональні кандидатури? Прошу голосувати. Хто за? Ну, очевидно, одноголосно. Будь ласка, представники партії, яких обрали для тимчасової президії, будь ласка, займіть місце президії. Далі ведення сесії переходить до тимчасової президії. Далі ведення сесії переходить до тимчасової президії. Тепер членам тимчасової президії потрібно визначитись із головуючим. Прошу надати кандидатуру.
Мы предлагаем Нину Матвеевну. Да. Сергеенко, Нина Матвеевна. Если никто не против, не Ви 5 чоловік членів тимчасової президії для обрання головуючим на першому пленарному засіданні першої сесії одноголосно обрано головуючим Ніну Матвіївну. Я вас вітаю. Тепер ведення пленарного засідання передається вам. Спасибо, Тетяна. Звісно. Ні, з місця, так. Да, працюю. Так, шановні депутати, нам випала велика честь. На даній сесії ми повинні обрати голову Кролевецької районної ради. Згідно законодавству, повинно проголосувати не менше 18 депутатів за голову районної ради. Виготовлені бюлетні для таємного голосування. Я вам зараз показую. Значить, тут є квадратики, в які перед ними буде внесені прізвища кандидатів на голову районної ради, і кожен депутат повинен поставити тільки одну позначку. Він повинен визначитись, кого він хоче бачити на посаді голови районної ради. Повинно бути не менше 18 голосів, тоді це буде дійсно. Для того, щоб це відбулося, ми повинні обрати лічильну комісію згідно законодавства. Пропонується від кожної політичної партії, щоб ввійшов один кандидат, щоб не було потім недорозумінь до лічильної комісії. Будь ласка, кожна партія зараз вносить кандидатури до лічильної комісії. Будь ласка, слухаємо, пожалуйста. Батьківщина предлагає Герасимову Ларису Петрівну. Запишіть, пожалуйста. Бо Батьківщина, Герасимова Лариса Петрівна. Далі, будь ласочка. Я пропоную Цикала Юрія Володимировича. Хорошо. Лужко Олександр Вікторович. Від? ВПП. Добре. От Укропа Козлової Павловна. Нема питань. Від радикальної партії Шелученко Алла Володимировича. Хорошо. Є всі 5 кандидатурів? Ще раз. Герасимова, Лужко, Шелученко і кого ми не записали? Козлова. Козлова, 2, 3, 4, 5 і Цикал Юрій Володимирович. Будь ласка, ми повинні голосувати, так? За складом комісії. Хто? Будемо голосувати персонально чи складом? Списком. Складом, списком. Добренько, хто за пропоновані кандидатури, щоб ввійшли до складу лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримались. Лічильна комісія обрана одностайно. Тепер, значить, для того, щоб лічильна комісія розпочала свою роботу, вона повинна зараз зібратися і обрати голову та секретаря. Будь ласка, лічильна комісія, зберіться. Лариса Петрівна, лічильна комісія, 5 чоловік, зберіться, оберіть голову та секретаря. Немає, смисла виходить немає, думаю, ми тут. Давай, все. Все йде в відкритому режимі, все йде прозоро. Thank you.
Заслухати інформацію лічильної комісії. Від членів лічильної комісії слово надається депутату Юрію Володимировичу. Будь ласка. Шановні колеги, протокол номер 1 засідання лічильної комісії першої сесії Кролевецької районної ради 7-го скликання. Присутні члени: Цикал, Герасимова, Шолученко, Козлова, Глушко. Слухали перше про обрання голови лічильної комісії. Депутат районної ради Герасимова Лариса Петрівна запропонувала обрати головою лічильної комісії депутата Цикала Юве. Голосували за 5, проти нема, утрималися нема. За результатами голосування головою лічильної комісії обраний депутат Цикал Юве. Друге, про обрання секретаря лічильної комісії. Депутат районної ради Козлова Ольга Петрівна запропонувала обрати секретарем лічильної комісії Герасимову Ларису Петрівну. За 5, проти нема, утримались нема. За результатами голосування секретарем лічильної комісії обрана Герасимова Лариса Петрівна. Підписи. Шановні депутати, ми повинні затвердити протокол лічильної комісії. Хто за те, щоб ми затвердили протокол лічильної комісії? Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утрималось? Нема. Затвердили? Одностайно. Тепер нам потрібно з вами також затвердити форму бюлетня для таємного голосування. Ось він, цей бюлетень. Під час таємного голосування кожен депутат отримає цей бюлетень. Як голосувати, я вже говорила, нагадую ще раз. Квадратику ставимо одну позначку. Не треба напроти двох прізвищ ставити позначку, бюлетень буде недійсним. Тобто кожен депутат повинен вже знати, йти свідомо на вибір голови районної ради. Тепер переходимо до висування кандидатів на посаду голови районної ради. Будь ласка, у кого є якісь пропозиції щодо кандидатур на посаду голови районної ради? Будь ласка, депутати. Герасимова Лариса Петрівна, будь ласка. Авраменко Микола Вікторович. Я пропоную. Надійшла пропозиція кандидата на посаду голови районної ради обрати Авраменка Миколу Вікторовича. Кого ще є пропозиції? Будь ласка. Пономаренко Сергій Вікторович. Васильович. Від політичної партії УКРОП відбігається на посаду голови Кролицької районної ради Пономаренко Сергій Васильович. Ще кого які будуть пропозиції? Будь ласка. Більш нема пропозицій? Хто за те, щоб кандидатури Авраменка Миколи Вікторовича та Пономаренка Сергія Васильовича було включено до бюлетнів для таємного голосування? Прошу голосувати. Будь ласка, хто за? Дякую. Хто проти? Утримались? Одностайно. Так, зараз, згідно процедурі, ми повинні надати слово для виступів кандидатам на посаду голови Кролевецької районної ради. Після того, як виступлять кандидати на посаду голови Кролевецької районної ради, депутати можуть задати питання кандидатам,
можуть висловити свою думку. Будь ласка. Ну що, кому надаємо перше слово? Давайте, Авраменко, Микола Вікторович. Вірю висування вже, дякую. Доброго дня, шановні присутні, депутати 7-го скликання районної ради. В першу чергу хотів висловити своє бачення по поводу виборів голови районної ради в сесійній залі. Моя позиція і позиція повністю сільських рад, яку ми озвучили і були і подали до Верховної Ради України, що голова районної ради повинен обиратися прямим голосуванням жителями Кролевецького чи інших районів нашої держави. Я вважаю, що це було правильно, тому що ми сьогодні обираємо так сільських голів, міських голів, і це, в першу чергу, це повинна бути позиція всього населення Кролевецького району. Але закон про вибори прийнятий, закон не змінив систему обрання голови районної ради. Виходячи з цього, голова районної ради буде обраний в цій сесійній залі. Я хотів би зупинитись на трьох проблемах, які очікують взагалі наш район, і в тому числі нашу державу, в контексті змін і проведення децентралізації. Найперше, що я хотів би всіх довести, зміни до Конституції, які прийняті в першому читанні в частині децентралізації влади, де говориться, що наступні чергові місцеві вибори, вибори голів громад, депутатів рад, громад районних, обласних рад проводяться в останню неділю жовтня 2017 року. Повноваження сільських, селищних, міських голів та депутатів місцевих рад, обраних на чергових виборах у жовтні 2015 року та місцевих виборах у період з жовтня 2015 року до жовтня 2017 року, припиняються з дня набуття повноважень відповідно головами громад, радами громад, районними та обласними радами, обраними на наступних чергових місцевих виборах у жовтні 2017 року. Для чого це зачитав, щоб ми всі дуже прекрасно з вами розуміли, що ми обрані на 2 роки. Я розумію, що цей закон ще не набрав чинності через те, що за нього не проголосувала ще в другому читанні Верховна Рада. Але це те, що нас чекає. Нас чекає створення громад на території держави, на території Кролевецького району, згідно плану розвитку, який затверджений на сесії обласної ради, планується створити 1 громаду з центром у місті Кролевець. Тобто за цей період, за ці 2 роки, повинні ми підготовити все для того, щоб цей процес по нашому району пройшов безболісно і як можна менше було у нашого населення питань до даної адміністративно-територіальної реформи. Питання в тому, що закон, який прийнятий сьогодні Верховною Радою, це закон про добровільне об'єднання громад. Але цей закон будуть внесені зміни, це із заяв представників Міністерства регіонального розвитку. І хто не об'єднається добровільно, буде об'єднаний в примусовому порядку. Який другий виклик стоїть перед нами? Другий виклик – це проведення реформи освіти. Ви знаєте, що сьогодні не прийнятий закон про освіту, але він знаходиться у комітетах Верховної Ради, він розглядається. Саме головне в цьому законі – те, що передбачається 12-річна система навчання, початкова школа – це 5 років, середня – включаючи із 6 по 9 клас включно, і спеціалізована школа – це 10-12 класи. Наповненість класів, яка пропонується у проєкті закону, це в сільській місцевості до 10 учнів, у міській місцевості до 20 учнів. Тому в цій ситуації, розглядаючи мережу освітянських галузі, нам прийдеться, шановні депутати, які присутні в залі, приймати рішення про збереження наших навчальних закладів. І в цьому контексті дуже велика відповідальність під впровадженням цим законом
перед головами сільських рад, перед депутатськими головами сільських рад, депутатами міської ради, міським головою в частині того, що буде прийматися рішення, чи ми будемо підтримувати і фінансувати дитячий садок, чи ми будемо будувати дорогу. А питання в чому? Питання в тому, що опозиції на рівні місцевої влади в апріорі не може бути до уряду, до президента, до Верховної Ради. Чому? Через те, що всі, хоч сільські голова, хоч сільські депутати, хоч районні голова, районні депутати, там в тому числі і по місту, зобов'язані виконувати розпорядчі документи держави, Кабінету міністрів, президента і Верховної Ради. Хто не виконує, він повинен притягуватись до відповідальності. Другий напрямок, який все-таки проходить по державі, це проведення реформи охорони здоров'я. Я проти закриття центральної районної лікарні на рівні нашого району. Однозначно. Але те, що все-таки пропонує це в подальшому, це виклик також для нашого населення. Нікому не секрет, що держава і охорона здоров'я по державі буде розвиватися в частині первинної, надання первинної медико-санітарної допомоги і вторинного рівня. Первинна медико-санітарна допомога – це рівень села, міста, такого як наш, району. Це передбачається збереження фельдшерсько-акушерських ФАПів, безпосередньо амбулаторій і сімейна медицина. Вторинний рівень – це все-таки проведення планових операцій, це народжуваність і таке інше. Так от, вторинну медицину, згідно проєктів, передбачається зберегти виключно в госпітальних округах. Для Кролевецького району госпітальний округ вже визначений – це Конотопський район. І в цьому контексті перед нами з вами стоятиме відповідальність. Чи залишиться в нас лікарня таку, яку ми бачимо сьогодні у нас в районі? Це головні чинники, з якими ми з вами стикнемося в своїй роботі. Я хочу сказати, що розраховую на вашу довіру, ну і готовий відповісти на запитання. Після виступу всіх. Можливо, після виступу. Ну, будь ласка. Запитання зразу, а обговорення кого хеба тут тоді разом. Да. Хто обговорить? Ну, будь ласка, у кого є запитання до Миколи Миколаївича? Будь ласка. Ну, якщо виникнуть, я тоді відповім. Так, будь ласка. У мене є питання стосовно вашого бачення і чи ваших ініціатив стосовно створення робочих місць у районі. Саме головне, щоб ви розуміли, не районна рада, не адміністрація не зможуть створити нові робочі місця в частині бізнесу. Ми можемо не заважати всі в місті розвиватися бізнесу. Ми можемо говорити, саме головне, про збереження робочих місць в якому контексті. От, реформа, безпосередньо реформа і створення громад передбачає, що на селі залишається один староста. Це так, як прописано в законі. Але на перехідний період взагалі необхідність є, щоб на селі в обов'язковому порядку була людина, яка сьогодні, ну, наприклад, займає посаду того ж самого секретаря. Але щоб вона фінансувалася за рахунок коштів місцевого бюджету і, ну, при нагоді надавала послугу населення безпосередньо на місці. Збереження робочих місць – це в тому числі збереження наших шкіл на території села. Чому? Вся на селі у нас хто працює? Працює бюджетна сфера – це сільська рада, школа і ФАПи. Все. Більше як такових робочих місць немає. Сьогодні зачасту наші сільхозпідприємства обробляють землю. Заїхали, обробили, виїхали. Після цього заїхали, убрали, виїхали. До речі, дуже цікавий закон був у Верховній Раді, але він не знайшов підтримки, так і його на голосування не було винесено. Там безпосередньо була ініціатива, що якщо сільхозпідприємство обробляє 1000 гектарів землі, то воно зобов'язано чи створити там 10-15 робочих місць, або надати кошти на створення робочих місць.
Оце ця ситуація, яку я бачу, в тому числі охорона здоров'я. Наступний розвиток медицини – це в першу чергу все-таки відкриття приватних кабінетів. Це розвиток взагалі ініціативи лікарів по створенню і наданню цих послуг. Ці ситуації повинні бути з нашого боку і ще захист. І в першу чергу, щоб ми зрозуміли, надали можливість даним лікарям брати в оренду наше майно. Прозоро, по конкурсу, але за умірену плату. Оце мій погляд на цю проблему. І ще, до речі, одна із пропозицій, яка розглядається вже декілька років, створення і все-таки залишення на території Кроловецького району університету. І більш його широке розширення. Але сьогодні планується все-таки, згідно законодавства, реформа вищої освіти, і розраховувати на це нам не приходиться. А взагалі наша територія, ми повинні її зробити комфортною для проживання нашого населення. Це моя думка. Будь ласка, ще є запитання? Хотів би поставити вопрос по поводу університету. Находиться он сейчас, всем известно, в спорткомплексе, и там бассейн. Один месяц работает, а остальные месяца он не работает, не хватает денег, говорит директор. То есть как можно эту проблему решить, работал хотя бы месяца три? Потому что желающие есть. Взагалі, ви ж знаєте, Олександр Іванович, наш земляк, почесний громадянин Мутинської територіальної громади, він завжди йде на співпрацю, але головна проблема, коли люди ходять і є відвідувачі, то це система. Коли це від випадку до випадку, то системи немає, а утримання даного басейну – це дороге задоволення, ви розумієте? Тобто це в робочому моменті можна ці питання вирішити. Я не знаю останню його позицію, чи вони запускатимуть на цей період басейн, чи ні. Тобто я знаю, що коли було, він зразу дзвонив і говорив, всіх бажаючих, будь ласка, оголошення, хай приходять, вплоть до того, що школи реалізовувалися і класами ходили. Ну, тут проблем немає по музею, по басейну. Я думаю, ініціатива – це дуже хороша. І ремонт там, в першу чергу, треба якийсь хоча б зробити, тому що там потолок сипеться. Ніхто не хоче цим займатися, бажання у нього немає, чесно. Ну, це пов'язано і з системою вентиляції даного приміщення. Там є проблеми, чому, в принципі, це дорогостоящий ремонт, який пов'язаний якраз із чиненням системи вентиляції. Це трішечки інше питання. Я скажу ще, можу доповнити, взагалі потрібно продовжувати і розвивати ініціативу молоді. Тобто потрібно розвивати партнерські відносини і все-таки дати можливості нашим дітям побачити Європу, побачити взагалі другі університети і другий рівень життя. Це саме головне, що нам потрібно зробити. Будь ласка, ще запитання, можливо, виступ. Тут сказано, що маю виступити і поставити запитання. Я хочу як депутат на даний момент районної ради виступити. Я була депутатом районної ради, обласної ради і зараз знову районної ради. Я хочу констатувати те, що коли був головою Кроловецької районної ради Авраменко Микола Вікторович, то в сесійній залі завжди була злагода. Не було політичних чвалів. Всі депутати були об'єднані однією ідеєю – працювати на благо нашої території. Це дуже велика заслуга. Тому що, ви бачите, коли йдуть чвари між політичними силами, там злагоди нема, там страдаємо ми, прості громадяни. І ще, що я скажу, він дуже добре співпрацює з депутатами обласної ради. Це я знаю на собственному прикладі. Я приходжу до нього, він просить мене зайти. І це завжди йдуть запити на обласну раду. І він знає, скільки зробила я запитів, скільки було, хочу констатувати, що вдячна депутатам обласної ради, завжди мої запити приймалися, незважаючи на те, що більшість була партії регіонів. Тобто там також працювали на те, щоб було для даного регіону добре. І ось останній мій запит
на останній сесії обласної ради стосувався виділенню з обласного бюджету більше мільйона гривень для придбання рентген-апарату для нашої лікарні. Лікарі тут є присутні, вони знають, що за жах у нас цей апарат. Тому я зараз не є депутатом обласної ради, але я все-таки спробую добитися того, щоб ці кошти надійшли. У нас в обласній депутатській, обласній раді досить потужний депутатський корпус. І підводячи риску, я хочу сказати, кого б депутати не обрали, але праця депутатів голови повинна бути плідною, повинна бути націлена на те, щоб наш регіон розвивався, щоб у нас не закривались школи, щоб ми зберегли лікарні, щоб місто процвітало, незважаючи на той тяжкий стан, який зараз є в нашій країні. Це залежить у великій мірі від голови та від депутатського корпусу. Дякую. Ще хто хоче виступити, задати питання, будь ласка. Шановні депутати, я 9-ту каденцію проходжу в депутатських корпусах Кролицького району. І в цьому році хотів, чесно говоря, піти вже, не балотуватися. Ну, довірюся підтримкою народу і бачу таку ситуацію, яка склалася в державі, яка складається в регіонах. Я висуну свою кандидатуру на депутата Кролицької районної ради. І дуже хочу сказати вам, що всі ці реформи, які зараз ідуть, які Микола Вікторович назвав, реформа освітянська, реформа медицинська, вона в дії. І сьогодні Микола Вікторович, керівник цих реформ по району, обірвати сьогодні на полпуті цю людину, це поставити район скрутне становище. Понятно, кандидатури всі достойні, всі можуть бути, ну я дуже от цієї політичної сили, Воля народу, і запрошую всіх оприділитися і дати можливість довести цю реформу в районі Абрамовича Миколи Вікторовича. Дякую. А можна вопрос задати? Ми маємо право не депутат, не присутній в залі. Мені? Безпосередньо, будь ласка. У мене як до кандидата дуже вопросів нема, але як до виконавця робіт причетних є сюди вопрос. Коли ви були головою районної ради, то комунальщики дуже хорошо вішали бамери в неробоче время. Вони тоді казали, що це фінансується за счет райради. Це коли Деркача бамери вішали. Один вопрос, другий вопрос. Що робить Р7 для Качовки в нашому храмі війни? Взагалі, це що, так теж здають інтереси району? Захищають. Якщо просто так підходить, мені дуже інтересно. Вони захищають. Дякую за запитання. Я можу сказати так, що Кролевець Агроліс – це підприємство обласної ради. Воно ніяким чином не підпорядковане нашій районній раді і тому мені. У нас було рішення сесії 6-го скликання, де ми пропонували і виходили з пропозиції, і всі одноголосно прийняли рішення про передачу, і клопотали перед обласною радою про передачу Кролевець Агроліс у функцію і віддання Кролевецької районної ради. Нам цьому відмовили. Тому я так скажу, які відносини юридичної особи із, як ви говорите, Р7, яка також є юридичною особою, мені невідомо. Якщо необхідність є така, я уточню. Але все повинно відбуватися згідно договірних відносин, якщо так є. Будь ласка, я надам це окремо. Що стосується банерів. Неправда. Ви сказали неправду. Чому? Ми, районна рада взагалі не фінансувала цих витрат. А була домовленість із міським комунальним підприємством, що після розміщення, якщо вони розмістять, робота буде прийнята, буде проплачені кошти комунальному міському підприємству. Крапка. Ще питання? Не поняв. Ким? Деркачом. Деркач би проплатив би ці роботи. І, до речі, я скажу, що на банерах, давайте не будемо дискутувати, але я скажу, що там на банерах не було як такової
явної політичної реклами. Можна по-різному до цього відноситися. Але те, як я віднісся до цього питання, також хто був свідками, також можуть підтвердити, що я не накаляв ситуацію, а ситуацію я взагалі її, як кажуть, урівноважив. І все, щоб не було на території міста Кролевця якоїсь такої непонятної події. Було так. Щоб не говорили, що районні депутати, міські депутати – це не політики, але від політики нам не уйти, як кажуть. От у мене таке, я нічого особисто не маю проти Миколи Вікторовича. Запитання, може, навіть більше до Ніни Матвіївни. Як можливі такі політичні абрикадабри нам, чи чупакабри на місцевих виборах? Кандидат, як ставиться політсила ваша до цього, по-перше, обласне керівництво? Політсила до висунення кандидата із... Все зараз не стосується цього. Вибачайте, мені б хотілося б це запитати. Не от вас, як, Ніна Матвіївна, ви ж розумієте, що... Оця абрикадабра, скажіть, ви були депутатом обласної ради. В обласній раді можливі такі абрикадабри чи неможливі? Що ваша політсила висунула б кандидатом представника волі народу, чи, скажімо, якоїсь іншої? Можливо б така? Значить, я вам скажу, що політсила, партія регіонів підтримувала мої запити депутата від партії «Батьківщина». Тоді мені, все зрозуміло, ви теж з партії регіонів. Так я діла в тому, ви теж підтримуєте партію регіонів, будь ласка. Дуже добре відповіли на запитання. Дозвольте, я скажу такі речі, які комусь може не відомо. Так от, депутатським корпусом, в тому числі сільськими головами, ще на початку 2014 року в ході обговорення питання про внесення змін і прийняття закону про вибори, в органи місцевого самоврядування була надана пропозиція, яка констатувалась, що вибори на рівні села, міста, району проводити без використання політичних партій, щоб була виключно мажоритарка. До речі, і Верховна Рада і комітет відповів нам, говорив, що навіть запросять на розгляд даного питання в комітетах. Але я про що хотів би сказати. Саме головне, це моя точка зору особиста. Взагалі, от коли будуть подальшому громади, от цього питання, от політичного висування, потрібно відійти однозначно. Потрібно, щоб мали право політичні партії висовувати. Мали право колективи висовувати, мали право висовувати вуличні комітети. І обирали ми людей, ті, які достойні цього, які будуть і відстоювати, і відстоювали наші, в принципі, чаяння. Але саме головне в цій ситуації, це привело, на мою думку, до примирення. Коли у Кролевецькому районі на вибори в жовтні 2015 року було зареєстровано 12 політичних партій. Коли по місту Київ 110, я вам кажу, що це технологія, все. Це технологія проведення виборів. А от якраз не буде технології, коли ми не будемо залежати від політичних партій, які знаходяться на рівні держави. Коли ми будемо жити спокійним життям, і будемо дбати про розвиток своїх територій. Це дасть можливість, на мій погляд, політичним силам, яких дуже багато зараз на рівні Києва, об'єднатися, згуртуватися і вийти на рівень 3-5 партій на рівні держави. Тоді буде простіше нам, простіше нашому взагалі населенню орієнтуватися і вибирати вектор розвитку. Ви розумієте? Оце моя позиція, але це особисто моя позиція з цього питання. Шановний Микола Вікторович, я думаю, у вас дуже добра позиція. І слідує вашій позиції після того, як ви будете обрані головою, як будете обрані головою Кролевецької ради, вам треба буде от прямо тут у залі написати заяву і вийти з партії «Воля народу». Тоді буде позиція. Дякую. Ви ж знаєте, волю якого народу представляється партія. І тому, щоб бути щирим, дайте отут депутатам
ті депутати, які Кролевчанам заявив, що ви зразу після народу, жодний фактично, крім мене, тому що потрібно було зареєструватися і дати можливість пойти на вибори. Вони не члени. Не члени партії, Волі народу. Ну, так от і ви це вийдіть. Люди, ви ж, це громадяни, що повинні... це професіонали своєї справи. Все, я зрозумів, пропозиція приймається. О, дякую. Я готовий вам дякую. Якщо нема більше виступів і запитань до Миколи Вікторовича, ми надамо слово наступному кандидату на посаду голови Кролевецької районної ради Пономаренку Сергію Васильовичу. Будь ласка. Доброго дня, шановні новообрані депутати. Мені випала велика честь стояти з високої трибуни перед вами як в якості депутата, бо я неодноразово вже на протязі 2 років звертався до бувшого складу депутатського корпусу районної ради з цієї трибуни з різними проханнями. Але я був простий громадянин міста Кролевець, житель нашого району, який на протязі цих періодів всього цього часу займався активною участю в громадській діяльності нашого району, міста, а також всієї країни. Стосовно децентралізації Микола Вікторович все розповів. Особливо уваги останавливатись на цьому не буду, тому що до сьогоднішнього дня менше касався цих усіх політичних перипетій в нашій країні. Але хочу наголосити, що створювати громади вже потрібно було на протязі року. І наскільки мені відомо, в Луковському районі вже була створена громада, на яку виділено велика кількість коштів для її розвитку, роботи і всього так далі. Тобто громади потрібно було створювати вже на протязі минулої каденції нашого депутатського корпусу. І на це все діло в бюджетному фонді країни виділяються кошти, які є. Реальні гроші, які можна використовувати і для життя, і будівництва, і дальнейшої процвітання цих всіх громад. Що касається особисто мене, я багато з ким з вами вже знайомий, обраний депутатом районної ради. Освіта вища, закінчив Державний аграрний університет, працював директором лемпідприємства, потім пішов у бізнес. Пішов у бізнес, з 2000 року займаюся підприємницькою діяльністю. За ці 15 років всячески допомагав жителям нашого району і не тільки нашого у вирішенні любих нагальних проблем, не будучи депутатом ні районної, ні міської ради, просто як громадянин, житель нашого регіону. За ці всі роки активну участь приймав у двох революціях, революції помаранчевої у 2004 році і активну участь приймав у революції гідності 2014 року. Хочу наголосити, що до того дня я також мав відношення до партії регіонів, але коли почалась така ситуація в країні, подивившись, коли пройшло побиття студентів 30 листопада чи 29-го, 30 листопада я прийшов у штаб партії регіонів і попросив, вибачаюсь, покійного Наумова Олександра Константиновича виключити мене із цієї сили. Я не хочу нічого більше з нею мати спільного і прошу, дуже прошу моєму прикладу послідувати всіх остальних. Але цього ніхто не зробив. З тих пір 30 листопада я уїхав на Київ і приймав на протязі всього періоду активну участь у подіях, які відбувалися в нашій країні. Допомагали всім, чим могли. Збирали речі, збирали кошти, возили людей, возили теплі речі. Займалися всім, чим тільки можна було займатися. Але в зв'язку з тим, що я виніс для себе таке політичне бачення, стали мене переслідувати і в кінцевому етапі 27 грудня мене жорстоко, можна сказати, пограбували. Серед білого дня з мого господарства вкрали дорогоцінний автомобіль, пограбували моє помешкання повністю. І куди я не звертався за той період часу, ніхто, не було одна відповідь, що потрібно було менше їздити на Майдан. Це моя особиста думка, це моя особиста позиція, що я приймав цю активну участь, і ми йшли до того з тих пір, щоб змінити в Україні життя на краще.
Щоб змінити країни життя на краще, потрібно починати з свого регіону, свого села, свого міста, свого населеного пункту. І в цей період ми працювали для того, щоб в нашому регіоні було все тихо, спокійно. Коли закінчилась революція, коли пострадало дуже багато людей, коли полягла та Небесна Сотня, коли розпочалася не антитерористична, не терористична операція, а коли почалася війна на сході нашої країни, ми також своїми друзями-колегами приймали там активну участь. І я не воював, тому що за станом здоров'я не міг потрапити до лав Збройних сил, а також Національної гвардії. Але я оказував невідкладну і непосильну, я думаю, допомогу всім бійцям, які з першого дня були на фронті. Коли ще слабо було організовані ці всі волонтерські рух, ми всебічно допомагали з продуктами питання, з тим самим теплим одягом, всім необхідним, що потрібно було хлопцям, які в даний час були не забезпечені цим нічим, в другому регіоні, далеко від дому, і які були не забезпечені державою всім засобами для існування. Після цього всього знову пішли репресії, знову почались на мене тиск по заведенні декілька справ, які до сьогоднішнього дня всі розуміють, що були сфабриковані тільки для того, щоб ми не прийшли, ну, грубо говоря, до влади чи не до влади, я не знаю. Але ми дійшли до цього питання, дійшли ми. Я хочу висловити велику вдячність жителям Кролевецького району, що підтримали нашу політичну силу. Ми потрапили в депутатський корпус як у міській раді, так і в районі. І в подальшому хочемо змінити життя нашого району на краще. Понятно, що зрозуміло, що в результаті децентралізації буде об'єднання громад, укрупнення громад, але потрібно щось змінювати в державі, потрібно щось змінювати на місцях, потрібно вибивати ці кошти. Вони є в державному бюджеті, вони є в обласному бюджеті на утримання цих самих шкіл, на утримання дошкільних закладів. Микола Григорович говорив, що, я вибачаюся, немає коштів на утримання садків, все перефінансується з місцевого бюджету. Але на сьогоднішній день в обласному бюджеті невикористаних 120 мільйонів із стабілізаційного фонду, які можна використовувати для утримання цих самих дитсадків і шкільних закладів. Але потрібно в необхідний період і в правильній формі оформити ці всі документи, подати їх і добитися, щоб ці кошти надійшли на місця. Що касається управління здравоохранення, охорони здоров'я, то в принципі, я бачу бачення, що як би це укрупнення не відбувалося, але на кожному населеному пункті, в кожному селі все одно повинен діяти ФАП, діяти якийсь мінімальний медичний заклад, який повинен опікуватися проблемами людей цього регіону. Тобто, на даному етапі, коли я проводив передвиборчу кампанію, ми теж стикнулися з тим, що ФАПи працюють, люди говорять, що немає необхідної кількості медикаментів. Але коли коснулися, то багато яких ФАПів за півтора року навіть не надсилали на центральну районну лікарню запитів, що їм потрібно щось для його існування. Тобто потрібно ці питання теж вирішувати, і щоб вони працювали на благо населення свого регіону. Також я бачу, щоб для подальшої роботи району, залучення інвестиційних коштів. Тобто, зараз є багато проєктів, які є люди, які їх підтримують, які будуть внідрати, давати робочі місця, але треба підтримка, грубо говоря, влади для внедрення цих всіх проєктів. Що касається по району, то в городі вже був построєний елеватор, який обіцяв проложити чуть не по всьому городу всі дороги, але цього не було виконано. Зараз в селі Алтиновка строїться елеватор, але теж нічого не робиться. Машини їздять, дороги роблять, але на даному етапі це питання не вирішується. Це можна вирішити на уровні місцевого рівня, укласти договори, соціальні угоди на подальшу роботу цього елеватора, і не тільки елеватора. Потрібно проводити роботу на відновлення роботи
повному обсязі льнозаводу. Потрібно проводити роботи, бо у нас зараз газ дуже дорогий і дрова теж, ну як сказати, не візьмають. У нас є дуже здорові родовища торфу. Можна потрібно напрямок вести на розробку торхових родовищ у цих районі, що дасть можливість ну, надати робочі місця, а також поліпшити фінансову ситуацію в нашому районі. В принципі, що касається, так. Ви закінчились? Я вибачаюсь, бо трішки хвилююсь. Перший раз. Будь ласка, шановні депутати, присутні, в кого є запитання до кандидата? Запитання мені було. Можливо, виступ, будь ласка. Якщо вже одному кандидату ділив увагу, то інше. Тоді слово надаємо зараз. Ну, по-перше, шановний Сергій, ви от тут більшу частину времени, це, як кажуть, присвятили панегірику собі. Як кажуть, ви хотіли показати, що дійсно ви там десь щось приймали активну участь. І навіть до того дійшли, що сказали, що якісь проти вас, ну, репресії. Я вже, мабуть, політичний діяч трошки іншого класу, і то не відчуваю ніяких репресій. У вас, ну, дуже... Да, ну, може, в мене нема машин, тому ніхто не вганяє. Ну, це таке. Значить, у мене конкретно, ну, такі два невеличкі запитання. По-перше, от ви там дуже добре розказували, що я являюся засновником і уповноваженою особою громадської організації, волонтерська спілка «Слово сильніше за зброю», яка опікується дітьми і сім'ї воїнів в АТО. Можна, не вопрос, пожалуйста. Так от вопрос, я от декілька разів звертався до вас, казати, от я дуже добре можу сказати про нашого мера, навіть про того ж Миколу Вікторовича, який допомагав цій організації в чомусь. Скільки не було до мене до вас звернень особисто, як до бізнесмена, хоч одну копійку дати на цю організацію, я чув тільки негативні відповіді, і ну навіть... Це для мене не зрозуміло. Я зрозумів ваше питання. Я зрозумів. І друге питання, от три кроки ваших перших громади, створення громади. Що б ви зробили от перші три кроки, щоб створити Кролевецьку цю громаду? Будь ласка. Щоб створити громаду, це не я повинен робити. Це повинні робити. Ну, будучи, от ви гіпотетично вас вибирають головою районної ради. От ваші кроки, два-три кроки, перше, що треба зробити, щоб ця громада відбулася, щоб на саме громаду. Ви сказали, що рік от минув уже. І Микола Вікторович не створив. Ну от давайте уявимо, що ви голова районної ради, і що ви зробите, щоб, да, щоб найближчий рік, там півроку зробити, щоб відбулася ця громада, які кроки? По-перше, це залежить не від голови районної ради. Не тому, чому ви тоді упрекаєте Миколу Вікторовича, що вона давно вже повинна бути створена? Це залежить від того, як направити роботу для створення цих громад. Потрібно зібрати, на сьогоднішній є нові сільські голови, потрібно зібрати сільських голів, щоб вони цю всю проблему обговорили на селі, кожен в своїй сільській місцевості. А потім уже по рішенню жителів, вже голови сільських рад повинні зібратися в місті і обговорити, на якому рівні створювати ці громади. А що касається цих тисків і репресій, я вам скажу більше. Після того, як я був вже офіційно обраним депутатом, після того, як я отримав документ з мокрою печаткою, що я є депутатом районної ради, після того мені теж декілька погроз було і в телефонному режимі. Все це зафіксовано в райвідділу міліції. І з других, я не буду зараз висказуватись, тому що я думаю, що на сьогоднішній день нам треба відмовитися до тих, хто от кого йшов, хто за кого йшов, зараз об'єднатися, тут 34 чоловіки, і робити одну роботу. Робити роботу на результат. І не відкидати, що хтось там з Укропа, хтось там із Волі народу, хтось там із Батьківщини. Бо тому що правильно Ніна Матвіївна сказала, що вона на сьогоднішній день підтверджує волю народу. Але нам треба вже забути за ці, от яких партій хто йшов. Бо тому що ми повинні були йти від партій. По самовисуванням ми не могли висунутися і йти до цього, щоб стати депутатом. І я хочу наголосити на тому, що... Ви ж стали мене... депутатами від партії, бо ти став не особисто мажоритарним депутатом. Як ти можеш говорити про свою політичну силу, що треба її забути, яка привела тебе в цей... А я не говорю, що треба забути, я говорю, що треба при дальнейшій роботі, не потрібно забувати. Дякуємо. Я ще хочу сказати насчет того, що він говорив, що Михайло Олександрович, що я не давав кошти. Так, дійсно, він до мене, не до мене, у нас є...
це підприємство, куди він звертався. Але я можу сказати, чого вам давав Бобровицький і чого вам давав Микола Вікторович. Щоб ви просто їх відстали. Щоб ви не робили галасу, щоб ви не робили цирк, який ви робите на базарі. Щоб ви не робили цього цирку, який ви постійно робите на базарі. А за свою трудову діяльність за 2 роки, я в цифрах уже не пам'ятаю, ну дуже багато. Я, Майдан Ігор Вікторович, Маренко Андрія Іванівна, ми втрьох працюємо. Ми дуже багато виділили коштів на все, на розвиток і на те, щоб не було в нашому районі московського окупанта. Це я вам даю 100% гарантію. І ми виділили кошти, якщо ви хочете знати, 3 роки тому, Микола Вікторович знає і багато хто з цих депутатів знає, мною була безоплатно подарована музикальній школі частина приміщення, яка була придбана мною ще 10 років тому назад. Так, безоплатно, без одної копійки. Я подарував. Була програма, говорили з Олегом Олександровичем Шпринделем, що буде там строїться танцювальний зал. Ми ще говорили, що ми допоможемо в будівництві його. Але на сьогодні споруда подарована і вже 3 роки знаходиться на тому ж самому місці. Тобто я теж даю гарантію, що якщо ви оберете мене на цю високу посаду для мене, то я пролежу максимум зусиль і буду старатися тільки для того, щоб поліпшити життя жителів Кролевського району. Уважаемый Сергей Васильевич, депутаты, вы знаете, я вам скажу так, что я преклоняюсь перед вашим личным мужеством, перед мужеством тех людей, которые прошли Майдан, были и в АТО. Я сама это прошла, я сама это знаю, поэтому я вам только одно хочу сказать. Политические партии одни отживают и уходят со временем, новые партии, такие как УКРОП, другие, они появляются. Но сущность человеческая, она остается постоянной. Это я тоже сделала выводы. Когда человек отстаивает интересы даже города Кролевца, потому что мы все живем в одном городе, нам придется все равно решать проблемы друг с другом. Конечно. Понимаете? И я могу сказать, и в солидарности сейчас при нынешней провладной партии тоже бывшие регионалы. Тот сессию, которой мы были, да, мне было легко сотрудничать, потому что я никогда не ставила на первый вопрос политические партии. Надо оценивать сущность человека, профессионализм, как он умеет находить общий язык с любимыми людьми, налаживать отношения. У меня проблем никогда не возникало. И я благодарна Шпринделю Олегу Александровичу, когда он был провладный, и Николаю Викторовичу, и коммунистам, которые поддерживали на благо, делали людям и для больницы. Поэтому я хочу сказать, не надо оценивать человека по партии. Совершенно верно. Человек, каждый человек отвечает за свою фамилию. Поэтому все-таки, как бы там ни было, но человек должен быть профессионалом, человек должен понимать бюджет. То, что реформы коснутся и здравоохранения, и образования, и если вы будете, или Николай Викторович, все равно придется решать эти проблемы. Но как проблемы эти решать? Грамотно, где нужно убрать, где-то сохранить, это все решается вместе. Поэтому я считаю, что надо все-таки акцентировать больше внимания на профессионализме. Я с вами полностью згоден, и я неоднократно акцентував, что не потрібно делить там партія регіонів, чи Батьківщина, чи УКРОП, чи ще хтось. Ми вже 34 депутати. Я вбачаюсь, 2 неділі тому з ініціативи партії «Солідарність», особисто Романа Козлова, була скликані голови всіх партій, фракцій, які прийшли до районної ради, а також до міських рад, до міської ради, з тим, щоб наладити, розділити це все, наладити, назвали її прокролевецьку більшість, там, чи прокролевецька меншість, як би ми її обозвали, але об'єднитися вокруг всіх депутатів і робити одну роботу, і робити на благо нашого району, на благо нашої країни. Але із шести партій, які пройшли до місцевих рад, прийшло тільки 4. Чомусь воля народу і Батьківщина нас проігнорувала. Ну, я пояснювала, тому що я була за межами мене області. Мене не запрошували особисто. А я була за межами області. Мені це невідомо, Микола Вікторович. Давайте не будемо насчет Батьківщини я дуже був схвильований, що така політична сила, яка стояла на Майдані пліч-о-пліч усіх біля одного і проігнорували цей процес. Так, Лариса, скажіть, будь ласка, а чому вас просили?
Яка причина? От... Я зараз не зрозумію, чому. За ці два роки мене в чому тільки не переслідували. Ніна Матвіївна говорить, що я вбить її питався, ще щось я питався з нею зробити. Заява лежить на сьогоднішній день у райвідділку міліції. Ну це мені показували. І особисто написано Сергієнко Ніни Матвіївни. Нічого поганого, совершенно вірно. Я ж теж говорю, що за свою трудову діяльність, за свої 39 років, нічого я поганого нікому не зробив. Але таке є. На сьогоднішній день лежить заява Сергієнко Ніни Матвіївни, що я хотів її вбити групою осіб. Ну це є. Ну що я зроблю? Я хотів до слідчого, дамо показу. Сергій Васильович, я не хотів про це говорити. Вирішення питання цікава на рівні прокуратури йде. А тут іде сесія Кролевецької районної ради. Ми з вами буквально два слова про Кролевецьку більшість. Ну я про цю більшість узнали з... Де шановного, звичайно, в лапках нашого голови адміністрації з Фейсбуку. Тоді, може, створимо, давайте про Мутинську більшість чи про Алтинівську більшість в районній раді. Де мене таке поняття, ну як кажуть, це... Шановні, я як головуюча, якщо нема запитань і виступів, є, будь ласка. Звучало дуже серйозне таке речення насчет університету, закриття. Тому питання, ну, скажімо так, від тих батьків громади нашої, які готують торби дітям, які діти учаться за 3-9 зими і так далі. Питання до двох кандидатів. Хотілося б, щоб воно якось в газеті прозвучило, щоб хвилювалися ми. Чи може не хвилювалися, чи є у кандидатів, ну, відповідь на таке питання. Ну, на перше, мабуть, ми не зможемо, вони не зможуть, голова районної ради, зберегти факультет, якщо вже Гурківський університет закриють. Ну, питання тоді таке, чи є у вас у кандидатів на голову районної ради відповідь, як ви будете боротися з тим, як юридично забрати те, що ми, наша громада, район віддав, місто віддало, ті будівлі, які сьогодні використовує університет. Ще ж ніхто не знає. Будь ласка. Що я хочу сказати особисто від себе, що я по життю завжди у мене такий, ну я не знаю, як його назвати, репліка чи вирішення, що нерішаємих вопросів не буває. Всі питання можна вирішити. Всі питання потрібно розумно до їх підійти, з розумної точки зору, вдосконалити, ну, вникнути в них, а потім вже вирішувати, яким макаром, яким образом це питання вирішити, щоб зберегти. Якщо я буду обраний, я даю вам 100% гарантію, що я буду безпокоїтися за збереження кожного учебного заведення, кожного дитсадка, кожної школи, кожного лікарняного закладу, акушерського пункту, тільки для того, щоб вони працювали на благо населення нашого рідного краю. А ввиду того, що надавали, ми вже знаємо те, що як 5 років чи 7 років тому віддали ми Кролевецький ринок, який приносив величезний доход до місцевого бюджету, який сумчани просто забрали, підсунувши неправомірний акт на землю. Це все нам відомо, все треба відстоювати. Всі об'єкти і комунальної власності, і все остальне потрібно відстоювати. У наукову раду Луківського педуніверситету входить наш земляк Кремінь Василь Григорович. Знаєте, так? Він сьогодні займається питанням збереження. Тобто всі, не то що листи, а всі звернення зроблені, це питання на контролі і безпосереднього Кремінь Василя Григоровича. Якщо буде можливість, як медичне збережити, воно буде збережено. До речі, по майну. Я третій дитячий садок, знаєте, на Почтовій. Так, от третій дитячий садок, бо фактично йде процедура передачі його із Міністерства освіти на до майно районної ради. Тому що міська рада на той час відмовилася приймати у свою власність
приміщення дитячого садку. Для того, щоб не втратити дане майно і для того, щоб в принципі була можливість подальшому його використовувати і було збережено, ми погодилися. І зараз ідуть юридичні питання в частині його передачі. Це я вам констатую так, як є. І це майно, яке є спорткомплекс, при умові також Міністерство освіти, воно повинно буде передати на бюджет територіальної громади, громади міста в першу чергу, якщо хтось буде. Але краще залишиться хазяйством. І останнє невеличке запитання до обох кандидатів, невеличке запитання. От я, наприклад, я почав би створення Кролевецької громади цієї, створення незалежної газети, яку б назвав би, так і назвав Кролевецька громада. Тому що наша, як ви ставитесь до цього, і от ви як кандидат депутати, і ви, Микола Вікторович, і чи готові ви, і шановний Олег Володимирович, вийти з засновників районна рада і державна адміністрація вище, щоб зробити незалежну Кролевецьку газету, де Міша, можна було почути голос цієї громади, де б не була б оцього вісника з вашим шановним редактором, вельми шановним, який перетворив цю газету на... Ваше ставлення до цього одного і другого як кандидатів. Дайте тепер висловитися кандидатом. Будь ласка. Єдиним, фактично, офіційним, друкованим засобом масової інформації районної ради і районної державної адміністрації є наша газета «Кролевецький вісник». Там засновники Кролевецька районна рада, Кролевецька районна державна адміністрація і колектив газети. Це три засновники. Якщо буде прийнятий закон про роздержавлення друкованих засобів масової інформації, ми проведемо, я думаю, і вийдемо із засновників, ніяких питань не буде. Але навіщо нам чекати прийняття цього закону? Давайте проявимо ініціативу і все. Для цього треба, не треба, ніякий закон не забороняє вам вийти з цього. Нам кошти потрібні. Саме головне, районна рада не вийде із засновників. Чому? Через те, що там є майно громади Кролевецької. Так громади, от і ви передаєте його громаді. Це ж газета буде громади, Кролевецької громади, незалежна газета. Не ваше ж майно. Вкладений мораторій на движення з цим майном. Ніхто не може зробити, поки не приймає. Формальні, ви завжди знаєте тільки формальні причини, за які посадки. І роздержавлення, це які проговорюєте закон. Не треба чекати цього закону. Навіть колись була Сумська область, коли ще це закон. Ні, виведіть, будь ласка, я вас дуже прошу. О, ще один виведіть. Михайло Олександрович, тобі ж не подумається, коли проти тебе якісь репресії приміняються. Люди прийшли працювати сюди. Не слухайте там балаган. Продовжуємо сесію. Якщо є в когось ще виступи або запитання, будь ласка, Ігор Вікторович. Шановні присутні. Все, тихенько. Послухав. Послухав мої запитання. Хочу звернутися до вновь обраних народних депутатів районної ради. Комусь і прохання, щоб ви коли сьогодні робили свій вибір, зробили його правильно, щоб потім вам не було соромно дивитись в очі своїм обранцям. Щоб потім не приходили ці обранці ваші до нас, щоб ми вирішили якісь питання. А ми не могли їх вирішити, бо законних підстав у нас не було, тільки незаконні. Тому, коли будете заходити в цю кабінку, я прошу, щоб ви про це подумали. І головне, на чому хочу наголосити, нічого не бійтесь. Бо якщо б ми боялися, тут б уже давно ходили кацапські окупанти, вже б махали цими триколорами і так далі. І тут же Сергій Васильович наш Пономаренко вніс багато толіку в тому, щоб у нас тут вже два роки все спокійно. І проводити реформи, як ви розумієте, можливо тільки коли мир в отдельно взятій державі, чи страні, чи район і так далі. А коли тут нема миру, а війна, це неможливо. Тому я пропоную, щоб ви зробили дійсно правильні дії. Дякую. Ну що, підводимо ризку. Не бажає виступити, задати питання. Присаджуйтесь, будь ласка. Можна я скажу? Так, будь ласка. Так, тут ще раз все.
Я бы хотела сконцентрировать внимание немножко в другую сторону. Да? То есть, прежде чем прийти в зал, я взяла закон Украины про самоврядування. Что хочу сказать? Голова районной рады, він виконує рішення, він їх спрямовує, він їх координує. Але головна робота повинна бути у депутатів. Ініціативи повинні бути тут, у депутатській раді. Голова повинен їх слухати і чути, і виконувати. Він повинен бути активною людиною. Що я почула? Втілення бюджетних програм. Так, це дуже важливо, але в законі і не в законі є другий напрямок, є економіка, є інвестиційна діяльність, яку для того, щоб район розвивався, потрібно цьому приділяти уваги дуже багато. Голова сам цього не зробить. Це робота комісій і робота депутатів. Якщо депутати будуть ініціювати, а голова буде їх втілювати, тільки тоді може бути якийсь результат. Тому якби я бачу, що крім правового поля, яке Микола Вікторович дуже гарно знає, це його сфера, все. Але, на мій погляд, ще повинна бути, треба дати шанс новій активній людині. Якщо Сергій Пономаренко бере на себе таку відповідальність, можливо, ми зможемо дати йому шанс. На мій погляд, повинен зовсім другий угол, да? Тобто я перейду на російську, мені трішечки легше. Да? Для вас дуже гарна українська. Так, гарна, але мені простіше. Да? Тобто нужно розвернути цю діяльність і подойти з другої сторони. Тобто много лет рада і всі, і не тільки в Кравице, везде, работают в одному форматі. Да, разные рады, да? То есть не только здесь. Можно попробовать ее немножко развернуть. Если такую ответственность берут на себя, ну, я бы лично дала бы шанс еще посмотреть, да, кто-то другой сможет ли это сделать или нет. Краще, ну и однозначно депутаты. Ну, але, да? То есть, если... Що касається особисто мене, то я на себе беру таку відповідальність і за свою трудову діяльність, за що я не брався, ну, довго, тяжко, але виходило. Всі це знають прекрасно. Дякуємо. Ще є виступи, питання? Якщо нема, тоді, будь ласка, оголошується перерва для таємного голосування. Ось кабінка, не виходячи. Лічильна комісія зібрана. Лічильна комісія. А, написано. Трошки побудьте, зараз лічильна комісія. Пішли, внесем, пішли працювати. Лічильна комісія за мною, Лариса. Там ручки є. Пішли зі мною. Вже лічильна комісія. Поки ці. Чого? Ні, тривайте.